Молода дівчина пішла до бібліотеки коледжу, щоб завершити наукову роботу, але додому так і не повернулася. Наступного дня її понівечене тіло виявили неподалік будівлі без жодного натяку на мотив чи самого злочинця. В результаті це убивство стало єдиною нерозкритою справою у Ріверсайді на півдні Каліфорнії і за багато років встигло окутатися безліччю теорій та містифікацій. Однією з таких була причетність відомого серійного убивці Зодіака. Але чи справді це його рук справа? Спробуємо поміркувати. Зодіак. На початку я висловлюю велику подяку усім підписникам за підтримку і розвиток цього каналу, а особливо моїм спонсорам, які мотивують робити контент цікавим і робити його більше. Дякую вам, мої ютубери, патрони і любителі кави. А для усіх бажаючих поповнити цей список, посилання я завжди залишаю у описі до відео. Шері Джозефін Бейтс народилася в Омасі, штат Небраска, 4 лютого 1948 року. Вона була молодшою з двох дітей у родині Джозефа та Ірен Бейтсів. Коли дівчинці було 9 років, батьки вирішили переїхати до Каліфорнії, де Джозеф отримав роботу машиніста у військово-морській лабораторії. У школі Шері була популярною симпатичною дівчиною, яка займалася черлідингом, прекрасно навчалася, брала участь у самоврядуванні і, зрештою, відмінно закінчила середню школу Рамони. Як і годиться для успішної та цілеспрямованої молодої дівчини, Шері вступила до Ріверсайдського міського коледжу, а також знайшла роботу на неповний робочий день у банку, щоб здійснити мрію кожного підлітка – купити власне авто. І за кілька місяців, зібравши усі свої заощадження та заробітну платню, Шері таки придбала відносно новий світло-зелений Volkswagen Жук 1960 року випуску, чим неймовірно пишалася. У 1965 році Ірен Бейтс пішла з родини, і дівчина, якій було лише 17, залишилася жити із батьком. Вони були дуже близькі і часто проводили час разом. В один з таких днів, 30 жовтня 1966 року, Шері та Джозеф відвідали месу у католицькій церкві, а опісля вирішили разом поснідати у місцевому ресторані. На годиннику була 9 ранку. Після цього, близько 10-ї, батько пішов на пляж, а Шері планувала піти в університетську бібліотеку, щоб закінчити свою наукову роботу. Вона двічі зателефонувала подрузі Стефані Гудман приблизно о 15:00, щоб запросити її приєднатися, але дівчини не було вдома. Тоді Шері зателефонувала вдруге о 15:45 і та відмовилась. Тож Шері вимушена була піти сама. Вона залишила записку на холодильнику. «Па, я пішла у бібліотеку РМК і близько 16:30 вийшла з дому». Джозеф Бейтс повернувся додому о 17:00 і побачив записку на холодильнику. Чоловік знав, що зазвичай донька засиджується за навчанням допізна, а тому й не чекав її вдома раніше за чверть на 10:00. Десь у цей же період до будинку Бейтсів зателефонувала Стефані, слухавку зняв Джозеф і сказав, що Шері немає вдома, після чого також пішов у справах. О 17:30 Шері Джо зателефонувала до колеги по роботі, щоб запитати, чи та не бачила список літератури для її наукової роботи, який дівчина випадково загубила. Донна, так звали колегу, відповіла, що не бачила ніякого списку. І Шері дуже засмутилася, що доведеться починати усе спочатку. Близько 45 хвилин по тому її автомобіль помітили на Магнолія-стріт, коли вона їхала у напрямку коледжу. О півночі Джозеф Бейтс повернувся додому і виявив свою записку, яку лишив для доньки, недоторканою. Чоловік подумав, що Шері залишилася у подруги, і просто ліг спати. Однак рано вранці він прокинувся і виявив, що дівчина так і не повернулася додому. Він зателефонував Стефані і, коли зрозумів, що Шері ніхто не бачив з 6:00 вечора, звернувся до поліції. Звернення зафіксували о 5:45 ранку. На Геловін 31 жовтня 1966 року двірник коледжу містер Мартін приїхав на роботу о 6:28 ранку. Звертаючи на парковку, фари його авто освітили тіло молодої дівчини, яка лежала посеред дороги обличчям донизу. За кілька хвилин на місце прибули поліцейські.
У гаманці загиблої знайшлися документи на ім'я Шері Джо Бейтс. Усе навколо вказувало на жорстоку боротьбу, яку вела дівчина, перш ніж її серце спинилося. За 3 метри від її тіла поліцейські знайшли розбитий дешевий наручний годинник із чорним ремінцем, заляпаним фарбою і відірваною скобою. Вони припустили, що Шері зірвала його з нападника, коли намагалася відбитись. На землі поруч виявили відбиток чоловічого взуття. І це стало першою вагомою зачіпкою, оскільки такі черевики продавали лише у військових магазинах. Метрів за 70 від тіла на парковці бібліотеки все ще стояв світло-зелений Форд із навстіж відчиненими водійськими дверцятами. При обстеженні автомобілю вдалося виявити брудний відбиток руки і книги, які Шері взяла у бібліотеці. Але була ще одна важлива деталь, яка повністю відкидала спонтанність цього злочину. Експерти виявили, що провід запалювання був навмисно відірваний, але ключ запалювання був на місці. Вікна з боку водія і пасажира залишилися приспущені. Подальший розтин тіла Шері Джо показав, що дівчину не піддавали сексуальному насильству, натомість злочинець схопив її за горло і закрив рот рукою. Шері була невисокого зросту, але дуже спортивна і давала відсіч нападнику. Ймовірно, вона залишила чимало подряпин на його обличчі та руках, про що свідчили залишки шкіри та волосся під її нігтями. Патологоанатом нарахував кілька неглибоких колотих ран у районі грудей і глибокі порізи на щоці, верхній губі та шиї. Від останнього голова убитої ледь трималася тіла. Але фатальним став останній удар у ліву лопатку, який злочинець здійснив, коли дівчина вже лежала обличчям донизу. У першу добу розслідування детектив Крос та його команда допитали близько 70 осіб. Перевірили військовослужбовців із прилеглої авіабази, студентів і викладачів коледжу. Двоє з жителів прилеглих будинків зазначили, що минулого вечора чули жіночий голос у різні проміжки часу. Перший повідомив, що у проміжку від 22.30 до 22.45 чув пронизливий жіночий крик, а за 2 хвилини – звук запуску мотора старого автомобіля. Інший чоловік сказав, що повертаючись додому о 10:30 вечора, почув стемряви зойк і не надав цьому значення. Знайшовся також свідок, який близько 5:00 вечора бачив, як автомобіль Шері переслідував новенький Oldsmobile бронзового кольору. Інший свідок, знайома дівчини, сказала, що теж бачила її за кермом напередодні убивства і навіть помахала їй, але не отримала відповіді, оскільки Шері, очевидно, не помітила її. Через 5 днів після убивства Шері Джо поховали. На похороні були присутні безліч людей, не одна сотня, і детективи вдивлялись в обличчя кожного, намагаючись виявити можливого убивцю. За ініціативи сержанта-детектива Девіда Боніна, через 9 днів після її похорону було проведено постановочне відтворення останніх годин навчання Бейтс у бібліотеці коледжу з надією отримати важливих очевидців. На цій реконструкції були присутні 62 студенти, 2 бібліотекарів і 1 охоронець, які фактично були в бібліотеці ввечері 30 жовтня. Усі вони сиділи чи стояли там, де насправді були того вечора. Усіх учасників, які володіли транспортним засобом, попросили припаркувати своє авто точно в тому самому місці, де вона була у вечір убивства. І всі учасники були одягнені в той самий одяг, що й того вечора. Місце автомобіля убитої зайняв сам детектив. Ця ініціатива привернула увагу багатьох очевидців, хоча жодних плідних натяків не було отримано. Тим не менше, кілька осіб заявили, що бачили світло-сірий Стюд Бейкер неподалік від кампусу РМК увечері 30 жовтня. Незважаючи на численні звернення як слідчих, так і місцевої преси, власника цього автомобіля так і не вдалося розшукати. 2 з присутніх увечір 30 жовтня в бібліотеці не з'явилися на реконструкцію подій, і в подальшому цих людей так і не вдалося відшукати. Зі слів присутніх, це була жінка середніх років і чоловік років 30, щільної статури, приблизно 180 см у зріст, з бородою. Слідчі також шукали когось із пораненнями на обличчі або руках, але це також не мало успіху. Варто зазначити, що в 1966 році детективи шукали мотив і підозрюваного лише у колі інтересів жертви.
Це мало бути пограбування, сексуальне задоволення або помста. Ніхто не розглядав убивство заради убивства, а поняття «серійний маніяк» лише починало своє зародження. Простими словами, детективи тих часів були переконані, що убивця не обирає жертву випадково заради задоволення чи контролю, а тому слід шукати зв'язок між ним і убитою. Але дослідження минулого Шері Джо не змогли виявити жодних очевидних мотивів убивства або чогось, що могло класифікувати її як очевидну або типову ціль для будь-якої форми помсти чи випадкового несексуального насильства. І це буквально заводило їх у глухий кут. Через місяць після убивства Бейтс до поліцейського відділку і редакції Riverside Press Enterprise надійшло два ідентичних друкованих листа. Їх автор описав імовірний сценарій того, як Шері Джо виманили з її автомобіля та згодом убили. Ось його приблизний зміст. Вона була молода і прекрасна, але зараз вона зруйнована, мертва. Вона не перша і вона не остання. Ночами я лежу і розмірковую про наступних жертв. Може бути, це чарівна блондинка з дитиною біля крамнички, яка гуляє алеєю сама близько 7 вечора. А може бути фігуриста брюнетка, яка відмовила мені, коли я запросив її на побачення ще у школі. А може бути і не вона. Але я відріжу її жіночі частини і виставлю їх усьому місту на огляд. Не треба полегшувати мені роботу. Тримайте своїх сестер, дочок і дружин подалі від вулиці темних алей. Міс Бейтс була дурна, вона пішла під ніж, як чортове ягня. Вона зовсім не чинила опору, але я застосовував силу. Спочатку я зняв дріт із розподільника, потім почекав її в бібліотеці і вийшов за нею. Через 2 хвилини з невеликим батарея сіла. Тоді я запропонував їй допомогу, і вона охоче зі мною говорила. Я сказав, що там моя машина, недалеко, що я підвезу її додому. Коли ми відійшли від бібліотеки, я сказав їй, що вже пора починати. Вона запитала, що пора. Я сказав, настав час тобі померти. Я схопив її за горло і закрив їй рот однією рукою, а іншою приставив до горла маленький ніж. Вона в усьому мені підкорялася. Груди її між моєю рукою були теплими, твердими і пружними. Але я думав тільки про одне – змусити її розплатитися за те, як вона зневажала мене всі ці роки. Вона померла тяжко, звивалася і сіпалась. Коли я її душив, і її губи тремтіли, вона змогла крикнути, і я вдарив її по голові, щоб вона замовкла. Я встромив у неї ніж, і він зламався. Я завершив свою роботу, перерізавши їй горлянку. Я не хворий, я безумний, але це не зупинить гру. Цей лист має бути опубліковано для всіх, нехай усі читають. Це могло б врятувати ту дівчину в алеї, але це ваша справа, не моя. Це на вашій совісті, не на моїй. І дзвонив вам я. Це було попередження, стережіться. Я відкриваю полювання на ваших дівчат. Детектив Девід Бонін зазначив, що убивця, ймовірно, був добре знайомий із способами замітання слідів. Він перемкнув свою друкарську машинку на верхній регістр, надрукувавши усе великими літерами. Зробив листковий пиріг із паперу та копірки. Приблизно 13 аркушів паперу і 12 копірки. В результаті усіх махінацій на останній копії літери настільки розмазані, що було неможливо встановити модель машинки. Автор цих листів стверджував, що знав свою жертву, проголошуючи «Лише одне було в моїй думці – змусити її заплатити за те, що вона зневажала мене протягом багатьох попередніх років». Через те, що лист містив деталі убивства, які не були опубліковані у пресі, включно з тим, що катушка запалювання та середній дріт розподільника автомобіля Шері були вимкнені, слідчі спочатку вважали, що автор листа міг бути справжнім убивцею. Riverside Press Enterprise опублікували статтю про убивство Шері Джо через півроку, 30 квітня 67-го. І наступного дня у поліцію надійшов ще один лист. Або, скоріше, коротка записка. На аркуші паперу для швидкозшивача, про що свідчили 3 отвори зліва, убивця написав «Бейтс мала померти, їх буде більше». Внизу автор підписав себе чи то англійською Z, чи то цифрою 2. Точнісінько такий ж екземпляр, як з'ясувалося, отримав і батько убитої, і редакція газети.
Але у поліції не прийняли цю записку як серйозну зачіпку і вважали її чиїмось дурним жартом. Куди більше занепокоєння та інтересу викликав вірш, який виявили на одному зі столів у тій самій бібліотеці. Стиль його написання подекуди був сильно схожий на шифр відомого невпізнаного і по сьогоднішній день серійного убивці Зодіака, який діяв у Північній Каліфорнії з кінця 60-х, початку 70-х років. Існує гіпотеза, що Шері Джо, можливо, стала його першою жертвою. Однією з потенційних підказок, що підтверджують цю теорію, було відкриття набору малих ініціалів RH, написаних під тим жахливим віршем. Крім того, той факт, що зловмисник згодом надіслав кореспонденцію в поліцію та пресу, описуючи деталі убивства, приховані від громадськості, також нагадує зухвалу манеру Зодіака. Детективи відзначили подібність загального сценарію між убивствами Шері Джо та нападу на молоду пару на озері Бар'єса у вересні 1969 року, який однозначно відносять до послужного списку маніяка. У листопаді 1970 року журналіст «Хронік Сан-Франциско» Пол Ейвері отримав лист від анонімного джерела, в якому повідомлялося про схожість між убивством Шері Джо та діяльністю Зодіака. Ейвері винайняв приватного експерта з почерку Шервода Моріла, і 16 листопада вони дійшли висновку, що вірш, надряпаний на столі у бібліотеці, і листи, які маньяк надсилав до поліції, безсумнівно написані однією й тією самою особою. До цієї дати Зодіак стверджував, що вбив 14 осіб, хоча лише 5 вбивств і 2 замахи, скоєні з грудня 68 по жовтень 1969 року, були переконливо приписані його діяльності. Інтернетом також блукають чутки, що у листі від 13 березня 1971 року Зодіак стверджував «Лос-Анджелес Таймс», що він відповідальний за вбивство Шері Джо, заявивши: «Я справді маю віддати належне поліції за те, що вони натрапили на мою діяльність у Ріверсайді, але вони знаходять лише найпростіших, там до біса набагато більше». У жовтні 2021 року група поліцейських у відставці, офіцерів розвідки та журналістів заявили, що розкрили вбивство Шері Джо, яке, на їхню думку, було пов'язане з убивствами Зодіаку. І що злочинцем в обох випадках був чоловік на ім'я Гері Френсіс Пост. Серед доказів, наведених як підстави для їхніх претензій, був той факт, що Пост був художником за професією, що пояснило б бризки фарби на годиннику Timex, знайденому на місці злочину. Також вони з'ясували, що Пост отримував медичну допомогу на базі ВПС «Марч» через випадкове вогнепальне поранення, приблизно в той же момент, коли померла Шері Джо, і що це місце було за 15 хвилин від місця виявлення тіла. Ну і крім того, у Поста було каштанове волосся, яке могло б збігатися з волоссям, знайденим під нігтями жертви. Департамент поліції Ріверсайду сприйняв цю теорію скептично. Згідно з онлайн-газетою TMZ, група стверджувала, що ДПР відмовив у їхніх запитах надати зразки волосся, знайденого під нігтями Шері Джо, для аналізу ДНК. Однак департамент заперечує отримання будь-якого такого запиту. Вони також переконані, що не існує жодних прийнятних доказів зв'язку убивства Бейтс із пізнішими вбивствами Зодіака. І вони твердо вірять, що її убивця був уродженцем округу Ріверсайд, в той час як відомий маньяк творив свої злодіяння у північній частині штату. Офіційно убивство Шері Джо Бейтс досі залишається нерозкритою справою, а теорія про те, що вона стала жертвою Зодіака, ніколи не була доведена. Незважаючи на те, що кілька підозрюваних були розглянуті та виключені з розслідування з 1966 року, нинішній слідчий, призначений для ведення справи, детектив Джим Сімонс, заявив, що одна особа все ще становить інтерес для слідства. Однак тести, проведені на мітохондріальній ДНК зі зразків волосся та крові, знайдених на місці злочину, не збігалися з даними цього підозрюваного. А тому немає достатніх речових доказів, щоб пов'язати цю особу зі злочином. Усе, що 100% вдалося визначити завдяки перевірці зразків ДНК, убивцею був білий чоловік. Ось така оповита теоріями і таємницями справа, яку досі на просторах інтернету приписують до списку жертв Зодіака. А що ви думаєте з цього приводу?
Які ще містифікації ви чули і чи цікава вам персона цього загадкового маніяка? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також хочу вам повідомити, що це перше відео із серії декількох, які я планую зробити про серійного убивцю Зодіака. Я поки що не впевнена, скільки саме буде епізодів, але фішка його в тому, що по завершенню цього міні-проекту на вас чекає унікальний подарунок. Тому не забувайте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво, і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові ролики. А ще ви можете знайти у описі посилання на мій збір, який триває вже 2 місяці, і допомогти його нарешті закрити. Будь ласка, долучайтесь, бо хлопці вже зачекалися свого тепловізора. Нам залишилося зовсім-зовсім трошки. Дякую.